64 стаття бюджетного кодексу, яка говорить про доходи об'єднаних громад і можливість отримати прямі міжбюджетні відносини, говорить, що такі права отримують громади, які створені за законом і межі яких збігаються з межами з затвердженим перспективним планом. Тобто після затвердження такого плану урядом, якщо межі якоїсь громади не будуть збігатися, то така громада може не отримати прямі міжбюджетні відносини. Тому по відношенню до Новоставецької сільської в мене на сьогоднішній день є острах, що це просто може бути велика сільська рада, а не об'єднана громада. В даній ситуації кінцеве рішення буде за нашим урядом і за депутатами Верховної Ради.